Стосовно виборів, ви знаєте, чесно говорячи, я проводила президентські вибори. Було дуже важко. Навіть не уявляєте, як їх було важко провести. Тому що постійно працювали диверсійні групи. Постійно терористи надвигались на цю сторону. Нам вдалося їх зупинити, але було важко. Ну, ми їх провели, тому що до нас була принципова позиція провести вибори. В Україні потрібен був легітимний президент. І це було дуже важко. Але моя особлива думка, необхідно було ввести в Донецькій і Луганській області військовий стан. Не тільки військовий стан, а це як і управління цими областями військовий стан. Зараз в Луганській області будуть проводитися вибори. Вони будуть проводитися по 5 округам, але навіть ці 5 округів не вся територія буде голосувати. Наприклад, до міста Лисичанськ відноситься частина Попаснянського району, частина міста Первомайська. Вони не зможуть проголосувати, тому що там йдуть військові дії. Тобто 5 округів вони будуть приймати участь, але ж я вважаю, Лисичанськ, центр округа, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Сватове і Біловодське. Це 5 округів, де будуть проходити. Ми зробимо дійсно все для того, щоб вибори там пройшли, але я вам хочу сказати, це буде складно, дуже складно. І кандидати-мажоритарщики по іншим округам ми не отримуємо від Луганщини, тому що там неможливо провести вибори, там просто неможливо. Якщо по Луганську їздять машини без номерів ЛНР, ДНР, то про які вибори можна казати? Якщо з державним прапором там вийти просто неможливо.